Традиції, культура та ідентичність. Івано-Франківську провели форум, присвячений дослідженню та аналізу культурно-мистецької, краєзнавчої, архітектурної спадщини трьох визначних регіонів Карпат – Гуцульщини, Бойківщини та Лемківщини. Основну увагу приділили сакральним традиціям, унікальній архітектурі, обрядам і звичаям, які визначають ідентичність цих етнографічних груп. Такий захід, сакральні Карпати, він представлений тим, що є велика зацікавленість до цього, взагалі до такого регіону і взагалі до Карпат. Тому що ми тут розглядаємо різні етапи. Це і науковий захід, це і захід, який присвячений проблемам, які стосуються Карпат. Це і те, про що ми хотіли говорити і хочемо говорити. Це екологія, це нематеріальні чинники, це і певний економічний потенціал наших Карпат. Тому ми активно залучаємо тих людей, які цікавляться сакральними Карпатами, які цікавляться цією проблематикою. І цю проблематику ми сьогодні будемо розказувати. До заходу долучився і настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Криворівня отець Іван Рибарук. Священнослужитель каже, особлива унікальність Карпатського краю відображається у гуцульській коляді. Сьогодні, хоча в нас вже більше визнають, але ще дуже-дуже багато потрібно провести боротьби і перемогти в ній, якраз в культурно-інформаційній війні. Світ про нас ще достатньо не знає. І тому популяризація різдвяних свят, а це найбільш колоритні свята, які є в нас, так, це така потужна зброя на рівні з мовою, на рівні з іншими такими важливими факторами, якими ми можемо боротися, працювати і перемагати. Практикою та поглядом на роль сакральної спадщини свого регіону з франківцями поділилися іноземні партнери. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, дуже важливо говорити про збереження та етнічність нашої самобутності з міжнародними колегами. Карпати нас об'єднують, адже є Карпатський єврорегіон. Дуже багато сьогодні міжнародних проєктів реалізовується спільно з румунськими, з угорськими, з словацькими містами, з польськими містами. Тому ми входимо в один такий єврорегіон, який називається Карпатський єврорегіон. Ми об'єднані Карпатами, і оця культура взаємодоповнення один одного, вона теж нас багачує. Такий форум в Івано-Франківську проводять вже вдруге. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».